Вже здорово. Начальник відділення, полковник. Дуже приємно, пане Володимир. Академік медичних наук, генеральної юрій ставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Та не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5 числа. Ні, 6 мабуть. Що там? Вода 100 миллион? Міна. Підерпіння. Чим можемо допомогти? Ну, стоять, персонал отлично. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу, і за мир. Десь вас дуже поважає. Дякую. Дякую. Указом Президента України за мужність, самовіддані дії, виїзної захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Дякую вам. Одужуйте. Сил вам, ви молодці. Заради вас і на ваших плечах все це. Це найголовніше. Старший солдат, Петрович, Богдан Віталійович, дуже Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Входженням грудного відділу позвонка, гемопневмоторакс, хеморагічний. Добре. Зонди, які в носі стоять, їх тут маленько треба зразу не можна. Ну, поборемося, виходимо. Ви молодці. Відділимося. Реалізм. Як? Слабкість поки що. І ще один раз.